Понад 200 тернополян зібралися під міською радою на 5-ту акцію ЗСУ в першу чергу, розповіла організаторка акції Ольга Тимошенко. Із плакатом «Мій батько загинув не заради ваших премій» на мітинг прийшов Павло Войт. Каже, його тата поховали минулого року, він загинув поблизу Авдіївки Донецької області. Мого батька вже немає, його не повернути, але щоб хоч ті фінанси, все йшло хлопцям туди, тому що воно більше треба тут, а нам тут, ну, ми можемо без тої самої бруківки тут почекати, чи реконструкції якоїсь. У 72-річної тернополянки Марії Якимів на фронті племінник. Я не можу, щоб не прийти сюди, бо я пенсіонерка, я хочу якимось чином долучитися, бо мене серце болить. Коли я чую, що немає дрону і треба, і от дружина, і троє діток, і він прийшов воювати, чоловік, а ми не можемо йому допомогти, розумієте, то мене серце болить. Ольга Тимошенко каже, у них є 4 вимоги. Так як військове ПДФО за більше ніж 1,5 роки війни прийшло в бюджет міста 950 приблизно мільйонів, на 100 мільйонів було виділено майже на 100 орієнтовно допомоги нашим захисникам, то ще 800 з лишнім мільйонів наше місто винне нашим захисникам. Вимагаємо віддати захисникам тими засобами, які допоможуть їм рятувати життя, а не нашим благоустроєм міста. Також ми вимагаємо прозорого звіту від мерії, від нашого міського голови, де буде чітко можна кожному громадянину розібратися, що місто зробило для наближення перемоги. Також ми вимагаємо очних сесій Тернопільської міської ради. На очні сесії вимагаємо допустити волонтерів, активістів, громадськість, родичів наших військовослужбовців, щоб висловити свою думку. Також при розгляді бюджету на наступний рік ми вимагаємо 20% від загальних витрат спрямувати на збільшення захисту наших захисників. Ніхто з представників міської ради до мітингувальників цього разу не вийшов. За правопорядком під час акції стежили поліцейські. Правопорушень не виявили, сказав заступник начальника Тернопільського районного управління поліції Іван Рибчак. Діана Качуровська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.